14 листопада Республіка Польща відзначає 97-му річницю Дня Незалежності. На шляху до побудови вільної та суверенної держави Польща пройшла складний та довгий шлях. З нагоди цієї дати в різних містах країни відбуваються концерти, мітинги, ходи, виставки та кінопокази. День Незалежності Польщі припадає на день завершення Першої світової війни 1918 року. В той час в Україні розпочався процес змін і відновлення державності після повернення Йозефа Пілсудського з німецького полону і його очолювання держави. Саме тоді й було сформовано перший демократичний уряд Польщі. Сьогодні незалежна Польща є вагомим членом європейської спільноти. А ще саме Польща є провідником у питаннях зміцнення позицій на теренах Європейського Союзу. Реформи в Польщі не проводились так швидко. Це був доволі великий період, але благодаря нашому єдинству, благодаря об'єднанню всіх політичних сил, наш путь, який ми намечили, нам удалось пройти успішно, то есть тот путь, который мы выбрали, демократический путь входа в Евросоюз, он был достигнен, мы его продолжаем. З отриманням незалежності польська нація отримала і нові суспільні гарантії для жителів країни, а членство в Євросоюзі відкрило для Республіки Польща нові стандарти у всіх напрямках. В Україні також шанують та підтримують поляків. Наприклад, у Херсоні ще в 1996 році було створено польське товариство «Полонія». Його головною метою стало відродження культури країни-сусіда, а також охорона, підтримка і просування польської культури і традицій серед людей польського походження в нашому місті та всіх херсонців. У нас відкритий путь для вас. Ми завжди раді завжди привітувати представників всіх городів, які бажають працювати з польськими городами на благо общого успіху. Сьогодні в обласному товаристві «Полонія» задіяно понад 400 осіб. Щороку 11 листопада вони організовують свято на честь Дня Незалежності. А також постійно проводять пізнавальні уроки історії країни, уроки вивчення польської мови. Наше товариство в цьому році теж готується до святкування цього свята. В неділю у нас в костюлі буде свята меса, де буде присвячена вона Дню Незалежності Польщі. А потім о 12 годині буде в музичній школі номер 1 концерт, присвячений цьому святу. Ми їдемо в Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі, де будемо також зустрічатися з Генеральним консульством, з'їдуться з усього регіону нашого півдня України і вчителі польської мови, і презеси товариств, і в такому тісному колі будемо теж святкувати це свято. Активно співпрацює із Генеральним консульством Республіки Польща в Одесі і наш телеканал. Завдяки такій тісній співпраці в ефірі телеканалу виходять телеуроки із вивчення польської мови, культури та традицій, а ще різноманітні діалоги про Польщу. Окрім того, журналісти телеканалу мають змогу відвідувати країну-сусіда у рамках робочих візитів на запрошення Міністерства закордонних справ Польщі та переймати досвід поляків.